Але фотограф – людина, яка точно знає, на чому потрібно зосередитись у своїй роботі. Про фотографію та її нюанси будемо говорити з Денисом Курбатовим, фотографом. І я дуже рада, що саме ви сьогодні у нашій студії, бо стокових фотографів не так багато. І в місті нашому теж. Тобто це ті люди, які вміють і точно знають, що потрібно для того, щоб продавалися їхні роботи. Правильно я розумію? Да. Добрий день. Добрий день, Денис. Ось фотографія. У вас вона дуже гарна і така, знаєте, можна сказати, що ви над кожною довго дуже працюєте. Тобто ви, аж поки не довершили її повністю, ви її нікуди не діваєте, не викладаєте, не віддаєте. Це правда те, що я помітила? Ну, во-первых, по первому вашому зреченню, фотографів стокових зараз предостаточно. И иллюстраторов, и фотографов, и даже в городе. А все по-разному себя позиционируют. Кто full-time занимается, full-time – это когда полностью занимается, или частично, как хобби. У вас как? Full-time. Угу. Уже достаточно долго, наверное, с 2012 года. Угу. А по второму вопросу. Это прям вылизанность, да? Ну, по так? фотографии? Чем? Нет. Конечно, чем меньше стоковый фотограф работает на фотографии, тем лучше. Угу. А в чем тогда его принцип? Что он должен отдать? Это что, якість съемки самой? По бюджету выгодно, чем меньше тратить времени, угу, тем лучше. Це по бюджету. Ну, тобто не заморочуватись над кожною фотографією. Правильно, да, так? Але як тоді у вас тоді вони виходять такими гарними, просвітленими, деякими ми зможемо сьогодні побачити? Тобто таке враження, що ви таки над нею ж працювали. А тут зараз ви так сказали, нібито ви ну, просто так натиснули на кнопочку і все. Як вийшло, так уже і вийшло. Є фотографії, які зйомки довго готуються, организовываются, а есть съемки из серии «Проходил мимо». Угу. Вот те мимолетные варианты. Угу. Что интереснее, что лучше, сложно сказать. Чем вам больше подобается, хотя бы так? В один момент нравится одно больше. Съемки, которые не подготовленные, из тревела, из путешествий, они угу, приятно греют, и когда съемка приносит доход, ты себя прям возомнишь не просто фотохудожником, а фотохантером, который мимолетно заработал там какие-то денежки. Но если съемку готовил, и бывает даже потратил деньги на съемку, как ни странно, угу, да? Ну, ось ми зараз бачимо, дивіться, ви на ці витрачали час і гроші? От розкажіть про ці роботи. Ну, це мій син. Во-первых, ті роботи, які ага, я вам дав, вони не повністю відображають стокову діяльність. Є пару топчиків, там топчики – це хорошо продаваємо. Вот все остальное я принес так, щоб було приятненько посмотреть. Ага, ясно. Нас... Ну, дуже гарні, до речі. Ось да, вони... є здесь хорошо продаваємо, є просто приятно посмотреть. Угу. А які з них тут які? Де що тут? Ну, я можу... скажем, сдать конторку в плане самой большой продаваемости, это мой сын. Ага. То есть он стоковая звезда. А об остальном я могу молчать, чтобы не раскрывать свои секреты. А таких секретов много у вас. Да. У каждого бизнесмена, правильно, есть определенные секреты. Нет смысла ділитися. Ні, ну, звичайно, нехай пройдуть той шлях люди, звичайно, я тут з вами погоджуюсь. Але от, наприклад, чорно-білі фотографії, вони просто неймовірні. І мені здавалося, що пройти мимо, як ви кажете, тут не вийде. Это был сделан уже проект в рамках стока. Я позволяю себе делать проекты, в которых я могу потренироваться, поучиться, поэкспериментировать. Я не сделаю ставку на то, чтобы заработать здесь. Тобто я учусь, я там, де творчість, то вона особлива, так? Вона десь займає якусь нішу творчу. Да, я даю собі можливість порозвиватися, покреативити, але матеріал не пролежує, я його можу вислати також в сток, і він каким-то образом через некоторое время може окупитися, може. Угу.
Може. Діло случаю тут. А від чого це залежить? Продаються які роботи? Чи можете ви одразу сказати, що ну це точно продасться? Ну, многие люди стремятся сделать формулу хита, песни, другого произведения. И теоретики успешно раскладывают композиции на разные составляющие. Какие гаммы там используем, какие мы формы музыкальные используем. И, в принципе, можно таким образом сделать качественный продукт. Но продукт, который прям зайдет людям, ну, с небольшой вероятностью. Можна але можна так, але можна да. все одно, хоча да, би да. зрозуміти, так проаналізувати, проаналізувати. Я перепрошую ту вашу діяльність, можливо, і все те, що до того ви зробили, і сказати, що ну насправді ось так мабуть піде. Зайде, так обов'язково. Одним із навиків, умінь, в частності, ну я не думаю, тільки стокового фотографа, є як аналіз ринку. Что есть, что продается, что я могу лучше, что ни у кого нет. На это нужно потратить так. время, проанализировать. Это один из видов деятельности либо стокового фотографа, либо владельца, скажем, фотопродакшна. Так, звичайно, що людина, яка вже віддала себе повністю в цю роботу, вона на ній повинна зосередитись і, окрім всього іншого, вона ще й заробляє гроші. Так? Тобто ви весь час думаєте, де краще було б. Чи це замовлення буде, чи нехай там воно собі буде, так, воно ж їсти не просить, ви його виклали, ось ви як стоковий фотограф, і все. І ви чекаєте, коли вже настане той час, буде продаватися, будуть попит, будуть люди до вас звертатися, і, можливо, завдяки ще й стоковій роботі будуть замовлення у вас. Почти так, насчет кушать не просят. Ну, якщо я потратив время. Я потратил время, люди, которые пришли, ну, если люди участвовали, потратили время, либо я им заплатил, либо я с ними по-другому как-то договорился. Ну, есть такое понятие, как ТФП-съемки взаимовыгодные. Я потратился на то, чтобы мне помогли обработать, предположим, фотографии. Я затратился на то, чтобы мне, предположим, помогли описать эти фотографии, или я сам потратил время, какая разница, да? І потім ще потратив, тобто кушать просять. Так і просять. Конечно. Тобто насправді багато часу було потрачено. Це не так, що закинув і не потратився. Це, ну як, потратився, це фактично весь процес. Тому, звісно ж, просто так не будеш лиш би робити. Но есть, в принципе, разные категории есть фотографов. Есть, которые просто занимаются как хобби. И если по техническим характеристикам фотография проходит, они сдают. Ну, правда, бывает, жалуются, что ну, не совсем там идет. А бывает, кто интуитивно попадает. А як у вас? Ви вже напрацювали досвід? Ви вже тепер не інтуїтивно все це робите? Аналізую. Позволяю интуитивно, готовлю съемки, не готовлю съемки. То есть подходы разные. Бывает долго готовиться, что-то не складывается, с кем-то не договорился, чего-то не приобрел. А бывает, я себе даю возможность не готовиться абсолютно к съемкам, ну, имеется в виду, вот как в тревеле. Разные подходы. И выходить. Так? Тобто, якщо людина має вже таку кількість техніки, вона вже надивилася, вона вже має досвід якийсь, так? Вона вже фотографом може вважатись, так? Ви себе вважаєте професійним фотографом, це вже все вже ваша справа. Чи, можливо, є ще моменти, от, на які хотілося б більше вкласти там і грошей, можливо, докупити техніку, зробити ще щось, так, показати себе десь. Ну, як у вас зараз? Ну, я би сказав, що в от, класичному розумінні, мабуть, все-таки не фотограф, а
создаю некий, сейчас я контент не скажу, а, ну, некую визуализацию создаю. Потому что контент, ну, это просто содержимое, став. Да, вот, ну, как-то так сильно прозаично, наш более возвышенно. Это вы создатели визуализации. Есть визуализация с помощью иллюстраций. Я создаю визуализацию на основе каких-то реальных об'єктів з допомогою фотоапарата. Вот. Так, ну так ви сформулювали, ви бачите, з того всього, що вам прийшлось пройти. Це з 12 року ви почали тільки цю діяльність? Чи це було ще до того? Я раніше почав, але в якийсь час я займався по місту заказами, як багато фотографів. Це свадьби, корпоративні моменти, просто сесії, частні сесії. И где-то с 2012 года все больше и больше я начинал заниматься стоками. Как у многих людей, которые как бы и начинали фотографический путь, и со стоками, это происходит обучение и на стоках профессионально, и бизнесу, и овладеванию всякими техническими моментами. Пане Денис, а скажіть, ось так швидко зараз фотографія розвивається, і ми бачимо постійно якісь зміни, і дуже багато з'являється нових фотографів. Люди закупляють собі нову техніку, і ті вже професіонали, їм важко навіть докупити щось, якісь новинки. І дуже часто дивишся і дивуєшся, як так в нього є, в нього він запакований, як кажуть фотографи, так? А професіонал все одно на старій своїй техніці може зробити кращі знімки. Від чого залежить от таке бачення? Чи це вже людина має такий досвід, вона вже викладає все, і їй простіше зробити гарний знімок, якісний? Вже знає професійний фотограф, як показати краще? Супер вопрос, вообще классный. Такой большой вопрос. Во-первых, да, сейчас избежать слова конкуренция, желающих показать свои картинки и продать невероятное количество. Но требования к картинкам, не только технические, а визуальные, все время меняются. Меняются тренды, стили. И зачастую здесь не важен именно опыт фотографии. А что, можно его? Это вот визуальное понимание человека, то, что нужно. Как вопрос один, достаточно ли какой-то определенной техники, чтобы начать работу со стоками? Можно без техники начать. Если есть понимание то, что миру нужно, а як берите думаєте, в аренду. Ну, ви вже спіймали те, що треба. Я что-то уловил, продолжаю учиться. Бывает, сомневаюсь, экспериментирую, сомневаюсь, туда-сюда, туда-сюда. Вот. Ну, как известно, часть работы может уходить впустую, часть приносит положительний відклик. А ви як думаєте, не хочеться отак от взяти, все покинути, бо стільки сил потрачено, і можливо хочеться мати більший результат? Звісно, хочеться більше. Але час йде, і тут час вимагає більших зусиль, мабуть. Тому бігати потрібно швидко, технологічно, творчески, ну, то есть, как говорят сейчас, креативно. Ну, ви бігаєте, я вже бачу. Тут, ну, те, що ви принесли до нашої студії, там справді з різних жанрів зібрані роботи, дуже гарні. І так видно, що побігали ви добряче. Можливо, ще й далі будете намагатися це робити. Ну, чим не бігати, тут мається на увазі, звичайно, це в лапках, але що тут? Це говорить лише про майстерність, про технічність, про ту базу, яка є у кожного фотографа, і якщо він потрібен світові, то, мабуть, у нього будуть результати. Чи можна зробити висновок, потрібен фотограф світові чи не потрібен? Як його сприймають в інших країнах? Чи це тільки в Україні ви можете себе показувати? Взагалі, ось така ось ситуація, яка зараз є з нашою фотографією, чи можна вона бути конкурентно спроможною, наприклад, з фотографами з інших країн? Ну вот как раз по стоковой фотографии очень большую часть именно занимают люди, которые с нашей территории, ну нашей
СНГ там, и всего прочего мира. Очень много людей. И мало того, что они конкурентоспособны, они умудряются еще изобразить ту обстановку, которая здесь нет. То есть они имитируют, если команды, они практически полностью могут сымитировать ну, бизнес, американский бизнес. Есть и такие ребята. В зависимости от бюджета. Каждый стокер или владелец стокового бизнеса, он понимает, на что он может замахнуться. Либо он вот организовывает большую студию и снимает вот так вот красиво, либо он ограничивается там своей комнатой, либо кто-то живет в каких-то интересных местах и использует то, что рядом есть. То есть важно узреть то, что рядом еще важно. Это самый классный бюджет, ну не бюджетный вариант, а по расходам съемки увидеть, что можно рядышком подтянуть. Ну, з того, що є, правильно? Да, да, так, да. З того, що є, використати максимум, звичайно. Так і кажуть, якщо ти витиснув усе, що ти зміг, значить ти вже переможець. На що ви могли би замахнутися? Це останнє вже питання буде на сьогодні. Якби у вас був необмежений бюджет? Я бы на более масштабные съемки, по крайней мере, поэкспериментировал проводить. Были такого рода съемки, когда мне помогали организовывать съемки и договариваться с участниками. Когда участников там более 15 человек, уже одному человеку, как вот фотографу, неудобно коммуницировать. Потому хорошо, когда есть помощники. Вот, можно было бы в каком-то таком варианте. А тема яка була би? Ідея? Про що? Можна далеко даже не копатися в мозгах, а в стоках есть, публікують кожен місяць тренди, запроси. Можна прям брати готовий бриф і пробувати його осваювати. Угу. Можна таким образом. Можна взяти бриф і довнести туда свої якісь нюанси розвитку. Угу. Ну, це була би така ваша ідея, це, мабуть, мрія створити саме так, чи ні? Мрія. Не знаю. Ну, Денис Крубатов сьогодні був в нашій студії, фотограф. На тому і завершимо. Дякую, що прийшли, спасибо. Принесли з собою фотографії. Ну, хочеться побажати творчих успіхів. Спасибо. І щоб все було добре. З наступаючою весною. Дякуємо. Нас здесь в студії і, які за екраном які знаходяться. Ті люди, да. Які поза екраном, звичайно, так. І жінок, і чоловіків хочеться привітати з таким чудовим святом, ну і взагалі з тим, що весна прийшла. Весна – отличне время. Хоча зима теж. Так, звичайно. Зустрічаємось за декілька хвилин з вами. Не перемикайтесь.